8:30 на годиннику, і це час новин на ЮА Житомир. В студії працює Олена Ваховська. Валентин Васянович – це режисер фільму «Атлантида», який став переможцем в одній з номінацій Венеціанського фестивалю. І учора він приїхав до рідного Житомира і дав інтерв'ю нашим кореспондентам. Нагадаю, фільм «Атлантида» 7 вересня отримав нагороду у програмі фестивалю «Горизонти» як кращий ігровий фільм, що представляє нові тенденції в розвитку кінематографа. За рік зараз виробляється приблизно 28 тисяч фільмів різних, документальних, ігрових. І, скажімо, бути поміченим, попасти в програму – це вже, в принципі, визнання. І я був щасливий, коли дізнався, що нас запросили в програму «Горизонти». Коли отримав приз, тобто я навіть емоційно, тобто не зрозумів, що відбулося. Я навіть не встиг розхвилюватися з цього приводу. Але, звісно, мені тепер дуже приємно. Це важливо, що я зміг там на такому величезному майданчику донести наші важливі меседжі для нашої країни всьому світу. І це, в принципі, найголовніше завдання, скажімо так, творчої людини, скажімо, артхаузного кіно, авторського кіно. Цей фільм «Антиутопія», дія відбувається у 2025 році, війна закінчилася в моєму світі, сконструйованому мною. І, ясна річ, ми перемогли, повернули Крим, Донбас, але отримали замість того повністю зруйновану, деградовану територію зі скаліченими посттравматичним синдромом людьми. І мені було цікаво дослідити, як така скалічена людина психологічно, да? За що вона на цій землі, пусті спустошені, отруєні, може взагалі зачепитись, що її там може зупинити, що вона її не кинула і не поїхала кудись? Кастинг тривав місяця три, ми досить багато людей подивилися, саме з людей, котрі воювали, і зупинилися на Андрію Римаруку, котрий був розвідником. Це головна чоловіча роль, головна жіноча роль Людмила Білека. Вона була медиком, парамедиком, теж вона приймала участь у військових діях, вона багато бачила крові, смертей. І всі ці люди, вони мають цей емоційний, травматичний досвід, котрий є в них в очах, в обличчі. І вони можуть їм поділити, їм навіть нічого особливо не треба грати, просто вони мусять існувати там по сценарію в кадрі. Ми не знаємо, що завтра буде. Ми не знаємо. Завтра може раз і... Їхав трамвай, от недавно став. Остановився трамвай, люди заходять, та не їде далі. А що таке? Та умер чоловік у трамвайчики. І трамвай нікуди не їде, там ждуть міліцію, визвали. Як що? Ми не знаємо, є. Ми зробимо останній вихід. Ми не знаємо. А що потім? Потім що? У мене є зараз проект, котрий, в принципі, ми пройшли вже пітчинг конкурси, ми там в своїй групі на першому місці, там гіпотетично він мусить бути профінансованим. Побачимо, як зараз нове керівництво країни, побачимо, що взагалі буде відбуватися з кіно. От. І я чекаю, я би вже почав би готуватися, може з зими би вже почав би кастинги, щоб увійти в літо, в знімальний період. Це історія про така вічна тема – смерть. І єдине, що я хочу дослідити, як дитина, 10-12-річна дитина, сприймає проблеми дорослих, сприймає смерть, хоче розібратися в ігровій формі, скажімо, що таке душа, що таке тіло. От хочу про такі речі кіно зняти. В принципі, є сценарій, все є вже. Можемо працювати далі. Наразі це все. Далі прогноз від синоптиків. Сьогодні у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. Вдень очікується невеликий дощ. Вітер північно-західний до 6,5 метрів за секунду. Температура повітря від 6 до 11 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 7 градусів вище нуля. Наступний випуск новин очікуйте о 13:30. З вами була Олена Ваховська. Побачимось.